Привіт, привіт, наші любі хлопчики та дівчатка. Привіт. Чи полюбляєте ви вивчати математику? Ну, або якщо ви ще її не вивчаєте, то, напевно, зацікавитесь цією наукою, оскільки математика дуже таки цікава дисципліна. У ній є такі поняття, як X, Y і дуже різноманітні такі букви та цифри, які ми навіть можемо і не зрозуміти. І, до речі, є така цікава буква, як буква Пі. І взагалі це таке значення Пі. Що ти знаєш, Дмитро, про таке значення Пі? Що число Пі – це... Это постоянное, и оно все время составляет 3,14. А взагалі, что тебе подобається у математике найбільше? Мне больше всего нравятся в математике задачи с периметром и с площадью. Чи полюбляешь ты математику? Да, я люблю математику. И яка в тебе оцінка в школе? Як ти її? В первом классе было 12, во втором 11, в третьем 10, и в первом семестре тоже было 10 в четвертом классе. Молодець. А про число пі ви вже вивчали чи проходили тему? Нет еще. Ну, напевно, тебе це дуже зацікавить. Що це таке число пі, для чого воно взагалі його створили і що воно собою уявляє? Ну, а про число пі цікаво, що думають наша малеча? Число пи это как оно чтобы оно как считало одно себя, ну, копия одну себя. Число пи это потому что всегда бывает лето, зима. Я это когда все мужики пьют пиво. Число пи это, наверное, английское число. Это когда человек ходит пищить. Потому что она обозначает букву она похожа на букву русскую Р, но говорится П. Пи это она может еще как, но вот в алфавите может работать только одни, ну, можно напечатать одни пи-пи-пи-пи-пи-пи. Пи, потому что кто-то хочет писать. Потому что в этот день все пьют пиво. По 50 раз нужно пописать. У меня братик по 50 раз писает и какает. А чем? Ну, чтобы интереснее, кажется. Потому что англичане придумали себе число пи вместо числа 2. Надо выпить пиво столько, чтобы было число пи 350. 300 миллион 50. Не помню. Потому что придумали люди, они давно-давно это придумали за 50 лет. Ну, як ми бачимо, відповіді наших маленьких чомусиків дуже таки різноманітні і дуже таки цікаві. От, Дмитро, що тобі взагалі саме найбільше сподобалося в числі пі? Як, про що про нього знають наші малята? Мені дуже подобались дуже багато діти. Всі були відповіді самі-самі смішні. Я гадаю, це вже наші майбутні математики і юне покоління дійсно таки придумають в майбутньому нове число пі, нове його значення, і вивчати математику буде таки дуже цікаво. Ну, а зараз перейдемо до такої цікавої професії, як рибалка. Що ти знаєш про таку професію? Хто такі рибалки? Є рибаки, які просто для себе рибачать. Не заробляють на цьому гроші, або просто для супа или жене принести. А есть профессия, которая рыбаки ловят рыбу специальными принадлежностями, сетью или удочкой, и потом ее привозят на базар и продают. Так, правильно. Як ти вважаєш, а чи як звуть тих людей, які незаконно виловлюють рибу? Я знаю, що їх називають браконьєрами. Вони виловлюють рибу або в запрещених містах, або в великих кількостях.
Так, тож ловити рибу не тільки, ну взагалі-то треба знати перед тим, як іти на риболовлю, а ловити там рибу чи не ловити, чи дозволено, чи ні. Ну а взагалі-то це може бути як і звичкою, як хобі, або як роботою та рибалка. Ну а зараз пропоную вам, малята, подивитися про рибалку. Ще за давніх часів риболовля була однією з головних галузей господарства. Тоді не було такого поняття, як професія рибака. Люди самостійно ловили рибу як для власного споживання, так і для торгівлі. За часів первісно-общинного ладу рибалки користувалися пошаною і були на рівні з воїнами та мисливцями. Проте ця діяльність була поширена лише там, де були водойми. Впродовж багатьох віків риболовля забезпечувала людство продовольством і навіть рятувала від голоду. Для риболовлі необхідні спеціальні знаряддя, що залежать від місця та улову. Так, до них відносять вудки, сітки, неводи, трали, гарпуни та інші. Така професія або хобі потребує чималої витримки, адже для гарного улову необхідно просидіти довгий час. Морепродукти або річкову рибу, що ми купуємо, є заслугою риболовів. Але і така професія має свої заборони. Так званих браконьєрів, що ловлять рибу у заборонених місцях або використовують заборонені знаряддя, карають за законом. От мені стало цікаво, а чи навіщо йти на рибалку, на риболовлю, якщо можна самому вирощувати рибу вдома? Чи є такі взагалі установи? Чи люди займаються цим вдома, чи ні? Так, да, є такі люди, які у себе в прудиках іскусених вирощують рибу, або для красоти, або просто, щоб їсти її. А акваріуми людям на що? Акваріуми, щоб для декоративної маленької рибки. Тобто великі озера, ти вважаєш, що це треба розводити рибу або для продажу, або для себе, а в акваріумах треба тримати тільки якісь гарні види риб. Да. А як ти думаєш, а от є така наука, да, чи взагалі промисловість така, як рибне господарство? Для чого вона взагалі потрібна? Я думаю, що рибне господарство потрібно, щоб продавати самостійно рибу, і щоб це все було законно. Так, ну це як аналогія наших ферм. Якщо людина фермер, вона вирощує худобу, а рибні господарі вирощують рибу. Ну і, власне кажучи, так, щоб піклуватися про нашу рибу, щоб вона не вимирала, ми мусимо про неї піклуватися. І не тільки виловлювати, а і власноруч її розводити. Ну а на сьогодні ми з вами прощаємося. Далі на вас чекає веселий та цікавий мультфільм. До наступної зустрічі, малята! Пока!